Добрий день вам, добрі люди, я щиро вітаю. Щиро вітаю всіх, хто зібрався біля екранів своїх телевізорів на зустріч з нами з програмою «Надвечір'я долі». Живий класик Євген Дудар. Друзі та спогади, гумор та журба. Друга частина зустрічі. Ну, не можу ж я перед народом показати, який я бездарний. Ну, то це ж. Чоловік каже, куди ви їдете? А я кажу, на гастролі. І бичок впав, випав, і біжить. Оця, знаєте, що з абрикосів, ось, а потім цей, але воно добре. Воно добре, але ваше краще. Так, правда? Це стає худенький, таке тоненький, такий цей бик. Чого ви так на мене дивитеся, худенький? У кого цікаво, що в Україні вчителька в школі плакала від своїх учнів? Від мене не плакала, але весь час чогось так їй тяжко було, коли я бувало, прийду до школи, чого ти не був в школі. Значить, тоді, знаєте, це все. І в неї якось щось хотілося їй дуже, щоб я ходив до школи, а мені не дуже хотілося. То воно так. Я не знаю, ніколи не плакали вчителі від мене. Так, що... А мені завжди казали, що вони починали плакати, і в них були сльози радості, коли читали ваші твори. Де там ще твори? Я, до речі, до того мене до гумору все-таки збудив Вишня, очевидно. Все-таки твори Вишні. А ви часто собі бажання загадуєте? Ви знаєте, ніколи. Ніколи, бо я, як тільки загадаю, не збудеться. То я то не мене експромт. Я хочу, щоб ви зараз впевнили, що воно збувається. Особливо, так, коли поруч, зліва і справа, сидять два буковинці. Тому я до розмови запрошую свого земляка, вашого однокурсника Михайла Павловича Землюка. Дорогі мої, то ви спілкуєтеся один з другим ще студентських років? Так. Так, з давніх з 58-го року. На молодшому курсі, здається. На рік менше. На рік менше. А як доля вас звела пізніше? Що ти зараз? Ну, у нас доля, то вона ще й тоді звела, я кажу, тому що вже були тоді випускав Євген Михайлович, газету сатиричну. Так, жало. Жало таке було десь метрів, по-моєму, 15 чи 20 так, метрів. На 15 метрів та, газета центральний... виходила така. Так. Це була ніби то газета міському комсомолу львівського. Така писана газета, вона стояла на 100 метрівці у Львові, 15 метрів, значить, це й сатирична. Це був народний контроль. Ми як намалювали когось, а ми кого хотіли, того критикували. Будь-якого посада. Намалювали будь-яка посада, художники намалювали його образ, а ми як написали, і він висів два тижні там серед Львова. Уявляєте, газета, як виходила, звичайна писана газета. То, скоріше, не міліціянт. То цей. Писана газета виходила, міліція боялася мене як чорта. І розумієте, то вийшла газета сьогодні, завтра розібрали, звичайно, чи «Вільна Україна», там, чи «Львовська правда», як виходила. А наша, значить, півмісяця висить. Ваша доля пов'язана з видавництвом там такі до сьогоднішнього дня, так? Так. Найцікавіше було там тоді ще, коли, пам'ятаю, було одне свято, а якраз у Євгена, у нього все парне число відбувається в житті, у нього парні явища і події в житті. І він був так, десь на 8 березня, здається, це було в 59-му році, концерт. Для дівчат давали студенти, а він тоді був очолював клуб, здається, да, ти був тоді? Ні, це чи голова правління клубу? Я очолював вже клуб, коли я вже закінчив факультет повертався вже з редакції, з Хмельницька.
Ось, і вже відпрацював у видавництві. А це був тоді, я брав участь в самодіяльності. Ти вів концерт. Так, вів концерт навіть. І там такий був співак на Гребецький, пам'ятаєш? На Гребецький. Гарний такий, голос мав прекрасний. Він так співав. Впаги госи на покоси. Впаги госи, впали роси на покоси. І оце він так, впаги госи, але так, впаги госи на покоси. Знаєте, просто аж співчуваєш йому. От Петро розуміє, як це має бути. Після, як кажуть, закінчення вузу, Євген Михайлович пішов у журналістику, чисту журналістику, пресу, газету. А я перейшов у видавництво, таке було «Каменяр», воно і зараз там існує, слава Богу. Коли вийшла книжка, по-моєму, «Прошу слова», так? Так, перша. «Прошу слова», я почитав там це все навіть. Дуже гарненька така, невеличка книжечка, де все. А і цензура на три частини викинула цензура. Значить, обрубали, так? Да? Так, да, була така, ось таке, значить. Але так. Я пхав інші книжки і потім пішло. Ну, потім розійшлося, це все це інше. Ну, так не вийшло, тому що після там я працював в Кеменярі, от не виходило. В планах не входило це все навіть видавничих, навіть вже так пройшли роки. Ну, ми підтримували з Євгенем Михайловичем, яка така була так, постійна, як кажуть, дружба, така власна і творча. Ну, знаєте, дружбу відчуваєш душею десь, от з ким дружити, а, ну, якось так. І вона, коли, навіть, у нас, вже я був в Києві, це ж 74-го року, навіть, якраз Євген раніше, він там двічі в Перець поступав, здається, там такий, там це все. Там ні, це я кругли. Перший раз на практиці та, був в Перці. Сам потім... приїхав, мене не посилали. Я сам приїхав за свої гроші, таке. Ну, це все описано. А потім, по-моєму, десь тебе там щось звільнили, чи були з роботи, так? Да? В університеті, так. Да, там мені після Симоненка, коли я був на Перці, в Перці на практиці і познайомився, був тоді, поїхав в Черкаси відрядження із Василем Симоненком. Ми познайомилися, подружилися, переписувалися. Потім, коли я приїхав з Перця, і я почав пропагувати трошки вірші Симоненка в університеті. Ну, а потім це зафіксували. І це потім мені сказали вже, що викликала мене секретар парткому Смірнова і сказала, що я вас приймала сюди на роботу. Значить, це, і Смірнова була і порадила, що краще зі Львова виїхати. То я, значить, тоді ото згадав, що я в Перці був на практиці і поїхав в Перець. Матівчук, здається, був радий. 15 років. Да, 15, а тоді за радянського його часу тоді вже був той період, що 25 років не давали, або 15 років, або смертна кара. То я 15 років відсидів у Перці. Так. Ось, і так ми, я все-таки думав, дочекаюся моменту, коли все-таки видам сам. Видав. Просто. Дякую, Михайле. Але я йому сказав, Михайле, я не такий великий, як Драч, і як інші. Ти два томи не видавай, видай мені один. Бо поки ти другий ще вимолиш, значить, тої влади, то ми от і першого не це все. І слава Богу, вийшло. Ні, це тоді якраз тираж невеликий. Півтори тисячі тираж було. Це все-таки ще більший тираж, ніж видають зараз 300 примірників чи що. Ну, ми там ще потім знайшли можливість, де ще примірки 500 ще додали. Так, то ми вже видали за свої гроші. За свої гроші вже знайшли це все. Навіть то зараз не знайти цієї книги, ніде її немає практично. Але розголос був. Дякую тобі, Михайле. То ми хочемо дійсно подякувати. Так, це я кажу. Оце є людська доля. Дякую вам. Ну то ж, пане Євгене, то продовжимо вже так історію знайомств, історію чоловічої дружби, підтримки. І я би хотів зараз, аби вся Україна побачила ще одного вашого товариша, молодого товариша, давайте Красиня. Зараз візьмемо. Леоніда Фросевича, так? Давайте Фросевича, Леоніда. Давайте. Да, потім це. Вітаю вас. Я вас вітаю. Це головний редактор, значить, газети, український репортер.
газета вже вийшла. О, це я ще не бачив. Це вам як автору авторський примірник приніс. Це авторський примірник. На першій шпальті тут. О, пика моя, бачите, тут, тут симпатичніший, ніж цей там так то. На цьому. А, це інтерв'ю. А, не будемо, не будемо рекламувати. Це товариство на хуторі Мозамбік, значить, створено КГБ. Комітет громадської безпеки. Ось, і в цій газеті є. Це зараз оці всі оплати, ці злодійство, це цих чиновників, ця вся, розумієте, дрянь, яка весь народ оце мучить і крадуть, не можуть накрастися. То Ваня Молдаван, Вітя Царапкін і Ізя Чачки створили ревізійну тройку і КГБ. Тож, дорогі мої, що вас об'єднує? Ви такі, нібито рідні, да, об'єднує газета, преса, і такі ви знаєте, різні повікові. Мабуть, що правда, не тільки газета. Я вам скажу зараз, оце і сидить ще двох моїх друзів і третій Петро. Значить, ви розумієте, я вам скажу, мене з людьми єднає якесь відчуття людяності, відчуття якоїсь совісті, знаєте, все це. Оце не скажеш, оце, це не є якась практицизм, це не є якесь, розумієте, просто воно, ви самі знаєте, що воно вимірюється часом, воно вимірюється цей. Ось, наприклад, і Сережа, скільки ми вже знайомі з ним. І він мені підписав як батькові. До Сережі по тому. Да, це не театр і кіно. Ви пам'ятаєте вашу зустріч? Перше ваше знайомство, зустріч? Пам'ятаю, це було років 30 тому. Євген Михайлович був постійним автором «Вечірнього Києва», де я тоді почав працювати. З 1987 року, коли я прийшов працювати до редакції «Вечірній Київ», вже тоді були на такій добрій прикметі його твори. І особливо його цей образ «Хутір Мозамбік» і Ваня Молдаван, герої хутора, і Вітя Царапкін. То, звичайно, це не могло не запам'ятатися. А вже згодом, через крізь роки, у «Вечірньому Києві» вже нової формації, де я працював і очолював творчий колектив, наша творча співпраця продовжувалася. Ми також були з колегами в гостях на хуторі «Мозамбік», де безвізовий режим у Євгена Михайловича. І взяли в нього, безумовно, інтерв'ю. І дуже вразило, що Євген Михайлович швидко відгукнувся на нашу пропозицію передати книжки свої для фронту, для воїнів. І, зокрема, там були і відомі його твори, і книжка «Штани з Гондурасу». Понад 100 примірників ми тоді відвезли 300 чимось, для фронту. І я знаю, хлопці дуже дякували за ці книги, бо вони справді допомагали їм захищати країну. Так, посміхатися. Ось. І ми друкували твори Євгена Михайловича, відвели йому постійну рубрику «Євгеніалізми, люстрацизми, дударизми», хоч він ображався, чому ви мене друкуєте на останній шпальті. А ми казали, остання шпальта – це найбільш читабельна шпальта. От, бачите, якби ви трішечки були старші в мої роки, то би ви його навертали, як щирого сина Тернопільщини, до біблійського писання, де пише, хто був перший, буде останній. А хто був останній, той буде першим. Оце Сережа Біблію подарував мені та і там написав наш цей. Він ближче до Біблії, ніж я, бо я трошки не то, що безбожник, я не був ніколи безбожником, але просто. Але не божественне существо. А ці дударизми, от зараз якраз ми говорили, значить, про дітей. І дочка молодша, Оксана, якраз сидить, оце редагує книжку, бо я їй вчора перекинув комп'ютером. А може, то вона пише? Ні, вона цей, там якраз, значить, називається «Буквар», значить, конденсованого оптимізму для людей з обмеженою інтелектуальною відповідальністю. Там дударизми, євгеніалізми, воно так «ду». Ударизми, євгеніалізми, люстрацизми, значить, оце якраз то вона зараз редагує, сидить. Вона в мене. То ви завжди сам приїздите в гості?
Ні, Євген Михайлович до нас приїздить до редакції, де ми записуємо його шедевральні твори, виступи. Один із виступів... І тільки в редакції ви зустрічаєтеся? Ну, не тільки, на його творчих вечорах буває. І тільки на творчих вечорах? І не тільки. А може десь за столом? Можна і за столом. Світлана таку робить гарно напітки, вона на цих настоює на калгані. Оце Світлана щось такий пляшці з-під коньяку. Я не можу зрозуміти. Світлана, я молодше від нього. Можна я присяду? Мені лише 62, йому вже, слава Богу, більше, майже на двадцяточку, так? Насправді, мабуть, всі знають, що Євген Михайлович дуже скромна людина. І якраз перевершити його, я не хотіла казати, але його рецепт на абрикосах абравіскі, це дійсно також талант. Кажуть, що людина не може бути талановита тільки в чомусь одному. Мені здається, що також талант не перевершений зустрічати людей і не чим попало, а саме щось таке вишукане і вишуканим словом на порозі зустрічати, вишуканим напоєм, то він перебільшує того, що моя настоянка ні в які рамки, ну не в порівняння ніякі не можна з абравіскі, і, мабуть, треба колись надрукувати той рецепт, щоб Розумієте, от у нас все крутиться навколо настоянки, в абравіскі, забраві. А що, закуски не потрібно пожити? Тому він такий у нас сараку худенький, як кажуть. Що лиш би випити і не закусити. Я не знаю, може просто він скромний. А коли ми тоді приїжджали до нього на Мозамбік хутір, то такі неймовірні були запахи. Він теж дуже смачно приготував запік шиїк. Думаю, о, якщо муза, мабуть, тут, якщо такі запахи, то муза тут буде постійно жити. Може, він їде закусувати для себе, вже економить на собі. А ті музі десь за 16, за 18? Ну, не знаю. Але також було дуже неймовірно смачно. Ну, відчувається, що людина дуже кожного зустрічає з любов'ю, дуже щиро. І після того ми почали обмінюватися рецептами. А в тебе вже сливи дозріли. А ти знаєш такий рецепт? Потім я дзвоню, кажу, а ви знаєте, з гружу такий? Тобто ми якось вже, може, ще відкриємо якусь кулінарну рубрику з часу. Ось. Це я якраз до... Я зрозумів, пане Маран, да. Коли Льоня біля мене, то ви побігли до його жінки. Так, що це... То що у вас у планах тепер у співпраці? В нас в планах записати компакт-диск з виступами Євгена Михайловича. В нас вже частково записано. І ми бачимо, що його твори в соціальних мережах, на YouTube-каналі набувають величезної популярності. Деякі твори є за півмільйона глядачів. І от ми хочемо спільно записати твори. Я приїду, я обіцяю, що... І далі вести рубрику, мабуть, дударизми або люстрацизми. Я приїду, мені треба спеціально 2 дні посидіти в Києві, щоб приїхати в редакцію і записати цей... Але якось так зараз не виходило чого, бо тут ті вітри оце все, і потім... Треба берегти хутір насамперед, а потім у додаток. Я дякую. Дякую вам. Дякую вам. Ні. Я керую. Начальник. Я би на хуторі, знаєте? Так. Я знаю, що він сьогодні приїхав швидким поїздом, потягом з Тернополя і з Польщі. Він від Дуди приїхав з Польщі. Я казав, будеш там, так ти обов'язково вийдеш на сцену і скажи Дуді відразу, що Дудар, що він родич, Дуда родич Дударя. Розумієш? Дударя. Я не Дудар, а Дудар. Але я кожного виправляв, потім я вже втомився виправляти, а всі на русський манір Дудар і Дудар весь час мені. Але я нічого, я Дудар. Тож, диригент, композитор, заслужений працівник культури України, професор Петро Олександрович Андрійчук у гостях у Дудара. У Дударя. У Дударя.
Вітаю сердечно. Вітаю сердечно. Вітання від Дуди. Так. Передавали 4 міст, Дарничанка була, кругом я казав. Вони казали, там українці живуть, ми були в етнічно українських землях, то казав, що вам вітання від українського дударя. Ну, а поляки не кривилися, правда? Ні, ні, ну, це дуже мило. Бо я їх часом скубаю трошки. Ми були тут на цій території, котра коло Білорусі, там українські етнічні землі. А, ну ці, щоб віддали. Холмщина. Холмщина. Ті, на ті що віддали, на що так, Сталін віддав, вирівняв цю. Так, Підляське воєводство дуже гарно приймають, і там поляки дуже толерантні, і наші українці мило. І столи файно накривають. Чудово, Так, і посмішка щира, як після того, що почитає щось Дударя. Я з задоволенням послухаю його. Хіба при автору щось можна казати? Я кажу, я його за що люблю? За те, він як гранослов. Це слово, можливо, воно вже десь заїжджене трішки, але він так вміє і так якось це робить серйозно, не знає, що сміятися, чи шукати якийсь другий, третій текст. І мені його подобається фраза. Це ще слава Богу, що Богу дякувати. Бо якби такого, не дай Боже, то не приведи Господи. Закрути щось в цьому дусі. Слава Богу, що Богу дякувати, бо якби не дай Боже, то най Бог боронить. Це в нас так в селі кажуть. То я зрозумів, що з цього набору найбільше Богу дякуйте за те, що вас звела обох доля. Мусить звести. Доля завжди розумно робить, якщо не наробити самому чогось. То ваше перше знайомство. Я розумію, що тернопільчани, Борщів, місто центрове на Тернопільщині. Точно, так. І смачне місто. Да, да. Особливо своїм фестивалем борщу, так, де я перемагав. Це я знаю, і їв борщик з дерев'яної ложечки. А борщівські вишиванки чого вартують? Так, а що вартує душа борщівського чоловіка? Співоча душа. Я от хочу задати питання. Ви дуже добре знаєте все, що написав і натворив пан Євген. Ще не все. Боюсь, що не все знаю і не смію так казати. Стверджувати, так. Але що б ви запропонували йому, яку тему, щоб він ще щось написав? От пісенну тему, яку би ви зараз сказали, наспівали чи сказали пісню, щоб саме на ту тему було написано щось дуже-дуже мудре, цікаве, ну і смішне. Зараз треба думати. Пісню, я думаю, що пісню висміювати не треба. Правда, вже так висміяли, що колись пісні були ліричні, а зараз істеричні в основному. Істеричні. Я оце розумію, що оце. Ну як? Але я кажу, справа в тому, що пісня є пісня. Гумор і пісня – це душа народу. Ви розумієте? Справжній гумор. Не те, не оці камеді-клапети, ці всі, розумієте, вибачте, і пісні. Зараз, розумієте, з голим пупом це не гармонує. Справжня пісня, справжня душа, навіть та ж естрадна пісня. Колись Валя Купріна співала, не тріпаючи хвостом, і не цей, і неповторно. І жодна зараз з оцих, зараз зірки в основному блимають попами і пупами. Петро Олександрович, ну ви працюєте разом в концерті. Буває рідко. Останнє ми робили Дарничанка, слухає друзів і просили мене. Але взагалі працювали. Багато. Не один концерт відпрацювали. Трохи було так. Коли, ви знаєте, останній твір, коли повинні ви вийти вже на сцену? От, наприклад, я останні там років 20 працював з Дмитром Михайловичем Гнатюком. Я міг собі йти далеко. Я знав, що якщо звучить «Ганзя, наша молодичка», топ, то я вже маю вийти на сцену після цього.
у вас як? Що в нього? Ні, ну безперечно, якби було, чи він планує, чи не планує, але він має молитву до Шевченка прочитати. Тому що це є, я вважаю, це його як маніфест, його як письменника, як громадянина. Я так і подумав, що справа в тому, що коли я її написав і прочитав, я на Шевченківські свята завжди проводили, в травні проводяться Шевченківські свята, перепоховання Шевченка, значить, в Україні. І в кожній області, я майже в кожній області був на цьому святі. І завжди я читав цю молитву, я її написав давно, і я її завжди читав. І були випадки, що люди слухали її стоячи. І останній раз стоячи слухали її минулого року в цьому, Льоня, де це? В Українському домі, здається. Так. Ось. Я, значить, ви розумієте, це... І я сказав собі, що я мушу її читати, бо і кожного разу перед великою, маленькою аудиторією, перед людьми, тому що це болі наші духовні болі. І наша, розумієте, Так мало бути. Наш концерт був Дарничанки, ми запросили Євгена Михайловича, він був. Так він не планував читати молитву, так зал вимагав. Все одно, що ж тут, домовляємось, що після одного номера будемо. Все одно зал потребує, нікуди не дінешся. Так що його не можна планувати. Ви пам'ятаєте, як ви познайомилися? Я ні. Але я з ним все життя, бо я молодший. Так, ми ж, справа в тому, що якось нас зводила доля так. Ми не знайомилися і зійшлися. Саме так. Отак. Але я ще раз скажу, що це душа зводить людей. От інтуїція якась. Ви знаєте, я відчуваю людину. Я відчуваю. У мене інтуїція дуже розвинена. І я відчуваю, може, не так часто спілкуємося, може, не так цей, але є люди, якому ти віриш, розумієте? Є люди, до якого тебе вабить, а є люди, яким тобі не хочеться зустрічатися, навіть тебе десь чи на роботі доля зводить, чи десь це все, отак, як кажуть, відштовхується. Да, мені... А тут так ми, значить, зріднилися. І це не можна передбачити. Я своїм талантом писати я не можу це описати. Дякую. А я його знаю з дитинства, тому що я зачитувався ним. Люблю гумор, люблю літературу українську. Я був вірний передплатник і читач вечірнього Києва. Ми ще брали з Дарничанкою участь в їхніх святах, коли це було грандіозно. Ще не було Дня Києва, а було День вечірнього Києва. Потім воно переросло десь в День міста. І звідти його ті перли, котрі йшли. Тобто я його знаю все життя. І ці зустрічі, вони просто потрібні. А от яка пісня об'єднує двох тернопільчан? От коли два буковинці зустрічаються, нас об'єднує. Буковино, ти зелена, лягно. Буковино, ти зелена. Або ой, попід, гай зелененький. Це мене об'єднує і з буковинцями, і з Петром. Ходить довбуш молоденький, розумієте? Да, ой, попід, гай зелененький. А що тернопільцян об'єднує? Яка пісня? Зараз я такий розбитий. І навіть той же ж довбуш об'єднує нас. І довбуш, це наше теж. Так, то наше, то наше все. А тут я зараз навіть попрошу, ми, може, всім залом заспіваємо, бо... Казали, що Євгена Михайловича тато був кравець і співав, так? Точно. А мій тато був швець. А в мене дядько був швець. Дядько, молодший брат батька був швець. А дід був кушнір, виправляв шкіри і шив кожухи. Бачите, все таке. Ремісники. А мій тато був такий майстер відомий, і його замовляли взуття.
він шкіру діставав, там все, в нього було високоякісне. З Львова навіть приїхали. З Львова приїхали. Чорні там. З білим таким, знаєте, носочок білий робив і чорний цей, мені розповідали. І причому він робив дуже якісно, довго, був справжній майстер, трохи прибріхував, бо люди приїздили, а ще не готові. То було на півроку, на 8 місяців замовлення йшли, бо тоді такого взуття не було, він робив якісно. За все і матеріал, як він сам і мірки Причні, знімав, так. І все до останніх всі процеси робив. І вони, коли сиділи, десь мама щось робила, тато, і вони так співали ці татерин. Але так не поспіхом, так фраза за фразою. Такі маленькі, такі люфти були. Я зараз, може, ми так заспіваємо разом в студію чи ні? Як подарунок для вашого земляка. Так? Я попрошу, заспіваємо чи ні? Це татерин. Так. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Так не спішимо. То ще було повільніше, фраза від фрази відділена, якісь думки виникають між тими фразами, і в мене тут слухає муха, чути, як пролетить. Знаєте, і ті дуже значущі паузи були. У нас на Тернопільщині так співають. Так. І коли десь мама приїздила до мене до Києва, хтось кричав, верещав, каже, сину, а чого вони так верещать? Тут треба слухати, серцем співати. Тож Україну в цей день. Слухайте мудрі слова від професора Андрійчука. Я дякую, що ви з нами. Я вже поезію пишу. Дякую дуже. То, пане Євгене, от давайте уявімо всій Україні, що зараз оце концерт, велика зала, і ви його запрошуєте до нас на розмову. Василю, будь ласка, до нас на розмову. Добрий Василь вечір. Петрович Затильний. У 19 столітті люди, які жили за військовими фортифікаціями в Києві, називалися Затильними. Тож, Василь Петрович. Потім якимось чином попали на Тернопільщину, так що я зараз в цій студії так, третій теж тернополянин. Москаль, бачите, то я справжній тернополянин. Він теж, бачите, москаль. От був звідси. Ну, Київ – це європейська частина. Так коли ви вперше познайомились? Це був вересень 1979 року. На той час була хороша радянська традиція відправляти міську інтелігенцію, допомагати колгоспникам збирати врожай. І ми були в радгоспі Шпітьки, і якось один день нам сказали, що ввечері буде концерт. Ну, звісно, люди втомлені, не всі пішли, але як не піти на концерт? В Києві не завжди вдається. І ми пішли, і тоді в Шпітьках, там прекрасний Шпитьки. Будинок. В Шпітьках, прекрасний будинок культури, і виступали відомий артист Дуклер читав Остапа Вишню, Ніла Крюкова і Євген Михайлович Дудар. Я вперше його побачив і почув. І мене, звісно, дуже привабило високохудожнє слово. Артистичне виконання, і в мене всередині появився такий якби прояв познайомитись. Але яким чином? І тут знову доля допомогла. Я приїжджаю до батьків на Тернопільщину, от розказую, що виступав земляк Євген Дудар, а там мого батька якраз гостював чоловік зі Львова. От каже, я його знаю. Я вчився в політехнічному інституті, Євген Михайлович в університеті, і ми разом ходили, парубкували разом. От, його Богдан, по-моєму, звати. От, каже, будеш в Києві, передай привіт. От, я приїжджаю до Києва, заходжу в редакцію «Перця», Євген Михайлович тоді ще працював. От, передав привіт, сказав, що я працюю в інституті гідробіології. Він каже, от ти мені якраз і потрібен. Я в Галинці. Це хутір Гондурас
копаю... Це за Бородянкою село Галинка. Копаю криницю, от якраз потрібен, може, якийсь такий. От таким чином ми з ним познайомились. Ну що, викопали криницю? Викопали криницю. Крива вийшла трохи, потім драбину всунув туди і знову залазив. І в мене була, ну там плавун, так якби трошки важкувато було. Але в мене була унікальна можливість бути свідком, як народжуються твори, тому що я міг спостерігати Євгена Михайловича в реальному просторі і часі. От ми, наприклад, щось копаємо грядку чи якогось стовпця закопуємо. Євген Михайлович, я зараз. Це в нього вже якась думка з'явилась, треба було щось записати. От. І таким чином ми якби підтримували стосунки. Ну а потім, після того, як я пішов з Інституту Академії наук гідробіології, почав займатися, як я називаю, хаотичним бізнесом, різними напрямками. От, і була можливість якби допомогти видати книжку «Штани з гонорасу». Тобто, ото все правда, що розповів. Книги привезли, там були такі упаковки по 14 книжок, привезли двома КАМАЗами з причіпами зі Львова, розмістили в павільйоні, там, де я орендував приміщення, робив м'які куточки. Ну, і якісь лихі люди, за час відсутності ці книги вивезли, і невідомо. Хоч звернення в правоохоронні органи нічого не дало. Сказали, що ми, цей же ж сказав не слідчий, а цей начальник чи хто, що я теж людина і переживаю за свою родину. Знаєте, воно десь було зв'язано з цим. Там нічого. А в мене ще є другий книжок. Я в армію віддав десь 1500 раз, потім на Тернопільщину трохи я там виступав і пообіцяв для кожної школи дати книжку. Тут вони прислали машину, я їм 1500-1500 нагрузив ще це. Це все. Добре, що я тоді мав «Волгу», вона велика машина, і вивіз. А зараз шмакодявкою возив би 10 років. Ну і це якби мене спонукало для написання таких рядочків. Я написав «Маю друга земляка, славу, гордість і окрасу, що Україну задягнув у штани з Гондурасу». Бо коли цей павільйон книжка на Т-6 привезли книги, то зразу співробітники почали запитувати, а що привезли? Ну, кажемо, штани з Гондурасу. О, так ми там, може, щось купимо. Ну, і, звісно, завжди запитують, от такому буденному житті, чи відбуваються якісь події безпосередньо самим автором, письменником. Я пригадую одну таку подію життєву, коли ми повертались з дачі. Євген Михайлович прив'язав на багажник легкової машини холодильник. Під'їжджаємо до гаража, він відкриває ворота. Ну і так, там трошки підвищення таке, щоб зразу з розгону заїхати в цей гараж. З розгону заїхав, виходить з машини, каже, ти знаєш, я так легенько заїхав, потім дивиться, машина така легенька, а холодильник впав. Він зачепився, але не зачепив багажник. То я безпосередньо якби свідком був. Пам'ятаю, бачиш, це ж таке. Але цілий зостався, нормально. Ні, ну бачите, і чому це? Тому що ви були поруч, тому що ви не шукали золота, срібла на землі. Ви не шукали користі від того, що ви допомагали. Ви залишили посмішку і спомин, і згадку з посмішкою на всі роки, скільки відведено долею, щоб Євген Михайлович Дудар знав, що який він цінний класик сьогодення. Не кожному класику сьогодення спалюють 70 тисяч книжок. Я дякую вам. Ваше дякую, тримайся. Ми провели всю розмову на одному диханні. Але дихання буде неповноцінне, якщо ми зараз не скажемо «Сергій Павлович Заглоцький в студію!» Вітаю. Каже, я вже в студії. Батько, вітаю. Це родич вже мій. Та батько?
Це вже родич мій, це названий син. Ви знаєте, з ним, з його родиною я так зрісся душею, що коли я тільки поселився на цей хутір Мозамбік ще, то Сергій тоді працював бухгалтером в колгоспі сусідньому, і майстерні робили мені всі двері, значить, в його. Це я оплачував, знаєш, це, але цей. І як я тепер заходжу на хуторі Мозамбік, будь-які двері, а їх 12, то жінка моя сміялася, те, що у тебе так багато Сергій дверей. Павлович, то яку проводку а я такі нори поробив, і там двері скрізь. Товар у дорозі? Так. В дорозі на хутор Мозамбік. А звели, звели книжки теж, розумієте? Ось. Ну, я знаю, що ви фанат усмішок. Не тільки, він фанат книжки теж. Просто. Я з 80-го року, як появився в Києві на навчанні, я не пропустив ні одного вечора вишневих усмішок. Їм там вони йшли по 10 днів, було так. Так, 10 днів, по 2 концерти в день в Україні були вишневі усмішки. Я раз був ввечері, бо студентом міг тільки вечором собі дозволити. Мені найбільш подобалися це штани з Гондурасу, які Євген Михайлович виконував, а він виконував їх часто тоді, на той час. Мені найбільш це подобався цей твір, і коли я вже працював у колгоспі, який звався тоді «Шлях до комунізму», коли я працював, то виявилася така нагода, товариство книголюбів було створене, і районний голова жіночка сказала, що є можливість запросити на вечір Євгена Дудара. Це був 86-й рік, десь грудень місяць, по-моєму. Десь давно це було, дуже давно. Любів. А він вів товариство, це книголюбів, там себе в селі. Так, я вже розповсюджував книжку, як міг. Правда, тоді російська була більшість, української не було. Але вже тоді Євгена Михайловича вже розповсюджував книжку. Євген Михайлович пару разів нас відвідував і давав свої вечори, за що дуже люди були вдячні. І його дуже по сей день згадують, люблять. Потім ми зріднилися так якось, що я, його діти в мене повиростали на колінах, такі хлопці зараз по 2 метри, значить, гарні такі козаки цей. І одружився, він ще тоді був парубком, потім одружився з Леночкою. Значить, так надзвичайно. І досі ми, значить, цей Світлана розказувала про рецепти, а такі шашлики, як він робить з цього з-під черевини, мусимо спробувати всі разом колись. Після цієї програми. Абсолютно вірно. Режим безвізовий, значить, Сергій знає як, де, куди, значить, все це. Да, я стою з цієї нагоди, попідмітаю в хаті. Я хотів би ще зауважити, якщо можна, що крім того, що Євген Михайлович любить писати і талановито писати, в нього ще є талант такого любові до цвяхів. Він не тільки до цвяхів, а й забивання їх. От коли він закінчує той набір цвяхів, який він придбає десь, так, то він тоді починає писати. Ні, тоді коли вдарив по пальцеві молотком і згадав, що письменник, тоді це... Ну, факт того, що я йому ніколи не дарував цвяхів для того, щоб він більше писав. Ну, зато він, знаєте, він зробив такий крок десь рік тому. Він знає, що я люблю писати від руки. Знаєте, я люблю ручкою писати, і в мене хвороба блокноти різні. Ну, мається на увазі зошити, на яких писати. Так він мені подарував стільки, значить, цих блокнотів, що мені треба буде ще, так би, приблизно років 30 з моїм, значить, ентузіазмом і з моїм бажанням писати, років 30 ще тягти ті блокноти, значить, витягувати і писати. Але і нехай попробуйте не списати. Мушу, я мушу. І оце зараз я
Кажу, зараз я вийшла, в мене книжка оця «Роздуми легковажного». Це книжка, дійсно, з життя, там є два розділи, значить, спогади про себе і роздуми на перелазі. А зараз я працюю над третім розділом, бо дуже багато в мене матеріалів ще збереглося, я не хочу забирати туди. Може, там на небесах теж потрібно, але тут я хочу, щоб воно залишилося тут. Ми сьогодні говорили з вами про життя і творчість письменника, сатирика, артиста розмовного жанру. А поступав гумориста, і не прийняли мене колись були. Публіциста, лауреата літературної премії імені Остапа Вишні, заслужена діяча мистецтв України Євгена Михайловича Дударя. Твір, який написаний класиком сучасності Євгеном Дударем, він повинен звучати щодня в ефірі радіо, телебачення, в інтернет-мережі. Тож, молитва до батька. До батька, до батька. Прошу. Отче наш праведний Тарасе, наша слава і совість наша. Вже вільно українствуємо, вже гопакуємо у незалежній державі, бо вже од молдаванина до фінна, слава Богу, репнуло. Правда, фіннові поталанило ще на зарі, а ось бідний молдаванин досі не може виборсатися з обіймів освободітеля. Та й нам, батьку, нелегко. На шляхах довгої і тернистої історії ми розгубили лицарів. Натомість рабів наплодили, що звикли скнидіти в пропліснявілому імперському хліві, облизуватися, коли їм плюють у вічі, і цілувати руку, яка їм сучить дулю. Їх душить чисте повітря свободи, вони знову прагнуть тухлятини московського Кремля. Раб, батьку, є раб. А маємо рабів усякого гатунку, від свинопаса до академіка. І раб з головою свинопаса не такий страшний, як раб-академік, бо раб-свинопас такого свинства не накоїть. Та позоставимо батьку рабів на осуд нащадкам їхнім, кинемо оком на бунтарів наших. Вони в нас як багатократерні вулкани, ніколи не знаєш, який бік бабахне, а потім булькають самі у собі, витрачають на те булькання силу, енергію і, вибулькавшись, згасають навіки. Отак гріхопадаємо потрохи, ще не встигнувши стати праведниками. В ряди годи киваємо на якийсь святий, нібито небесний народ, а правду в вічі тому народові й самі собі сказати не сміємо, що ти, народе, не такий уже й святий і не такий уже й небесний, що ти виплоджуєш зі свого лона і отих поганців, які найскрутнішу годину зрікаються тебе, які готові будь-якому зайді продати свою шкіру, аби не називатися твоїм іменем, які готові вивчити і мавп'ячу мову, аби не говорити твоєю, які топчуть твою історію, твою культуру, твої святині, аби не нагадувало їм, з якого вони походять коріння. Сам називаєш їх манкуртами, безбатченками, безрідними іванами. Сам терпиш їх на своїй шиї, годуєш і лелієш. Воювати найстрашнішого ворога не страшно. Страшно визволяти раба, отого ницого холуя, який не хоче волі, бо завтра він стане твоїм найзапеклішим ворогом, як проклятий Каїн вдарить у спину. То коли ж ти, народе, 112 разів навчений отими Каїнами, перестанеш бути таким довірливим і таким байдужим до своєї долі? Молюся, батьку, до тебе,
Молюся до Господа Всемогутнього, молюся до всіх природних і надприродних сил, дайте моєму народові гідності і самоповаги. Бо поважати інших ми вміємо, та так ревно і так запопадливо, що в тій запопадливості губимо свою честь і своє достоїнство. Дайте моєму народові кибети в своїй Господі відчути себе господарем, бо той вічний наймит, що живе у ньому, остаточно споганить долю і погубить волю. Знеспошліть якогось убивчого фунгіциду на погань всяку, що обсіла нашу землю, на шашелів чиновних і причиновних, які сидять в адміністративних норах і точать усе, що потрапляє під їхні ненажерливі зуби, на саранчу чуженецьку, яка обсіла наше національне дерево, і обжирає його і поганить, на отих повзучих, які слюнявлять, пущай собі Галіція, йде до Румунії, а ми рачки поползьом на схід, куди б вони не повзли. Дайте розуму дурням, які плачуть про обірвані контакти. Знеспошліть контактів пришелепкуватим, які рвуть один на одному чуби за владу, за булаву, за релігію. Знеспошліть величезну ковбасу тому, хто постійно ниє за гнилою імперською ковбасою. Але таку величезну, щоб почав їсти сьогодні, а закінчив аж у Царстві Небесному. І царство комунізму знеспошліть тим, хто постійно за ним тужить, але на окремо взятому острові і добряче огороженому колючим дротом, щоб, не дай Боже, не постраждало від дурного влияння Запада. Знеспошліть цілющого, прозрівального духу тим, хто його втратив, прозріння тим, хто ще може прозріти, громадянського позову тим, хто ще остаточно не оглух серцем, бо Україна, як обещещена москалем покритка зі своїм дитям народом, на своїй землі терпить голод і холод, наругу і кпини, а лицарі, яким належить її обороняти, ніяк не можуть домовитися, кому з них пищалі нести, а кому козацтво вести. Знеспошли, отче наш праведний Тарас, на землю нашу многостраждальну справжніх лицарів. Дякую.